У Запоріжжі стартувало будівництво однієї із підземних шкіл, яку планують відкрити вже восени. Тут, у центрі міста, в майбутньому навчатимуться учні спеціалізованої школи-інтернату «Січовий колегіум». Нині їхній навчальний заклад розташований у Хортицькому районі. Втім, в ньому відсутнє укриття, розповідає його директорка Валентина Єршова. Технічних можливостей не було, тому що розвідка була геологів і геодезистів, зробили висновок, що там не можна поруч біля нас побудувати, але для дітей дуже важливо мати безпечне середовище і навчатись офлайн. У підземній школі зможуть перебувати 500 учнів, зазначив головний інженер проєкту Максим Гайдай. Загальна площа закладу – 1400 квадратних метрів, а глибина – 6,5. Наразі ми копаємо котлован. Після того, як буде котлован знаходитися на потрібній для нас відмітці, то ми будемо формувати попередній бетонний слой, потім буде гідроізоляція. Потім буде заливатись нижня пліта, потім формуватись колони опорні, ті, які будуть безпосередньо тримати верхню плиту. І над нею, після слою гідроізоляції, буде розташовано 2,5 метри заввишки слой ґрунту. На будівництво школи виділили понад 112 мільйонів гривень, каже начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Договір, який на сьогодні підписаний з підрядною організацією, 30% за рахунок міського та обласного бюджету, 70% – це субвенція. Сума може скоріш зменшуватись, ніж збільшуватись. Чому? Тому що буквально годину тому ми провели нараду, і ми сподіваємося, що все облаштування внутрішнє, меблі, парти, устаткування, ми зможемо також отримати від наших міжнародних партнерів безкоштовно. А сьогодні воно закладено все в проєкт. За словами Івана Федорова, реалізація проєкту розрахована на рік. Втім, зараз підрядники розробляють план, аби оптимізувати роботи, і освітній процес стартував тут вже наприкінці жовтня. Загалом нині у Запоріжжі триває будівництво 3 підземних шкіл. Ганна Давидова, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.